Виховання дитини – це своєрідний творчий проєкт дорослих, які її оточують. У сприятливій, доброзичливій атмосфері любові та підтримки діти мають можливість розвивати свої здібності та реалізовувати той чи інший художній хист. Мар'яна Вихованець народилася у дружній творчій родині. Мама Майя Юліанівна – викладачка художньої школи. Тато Тарас Васильович – історик, науковець, краєзнавець. Мар'яна любила малювати з дитинства, а опановувати ази образотворчого мистецтва почала у 2016-му, коли семирічною дівчинкою прийшла у перший клас Нетіжинської художньої школи. З перших же класів було помітно, що це дитина відрізняється від інших дітей, в неї своє бачення, своя точка зору на будь-які події, на будь-які відображення тих подій в малюнках. Вона в перших класах захоплювалася розписом на склі. Можливо, цей розпис на склі і дав поштовх графічним роботам, які ви можете бачити сьогодні. Сьогодні Мар'яна Вихованець – призерка різноманітних творчих конкурсів регіонального, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Дівчина щорічно бере участь у конкурсі «Атомна енергетика і ми», який проводиться Хмельницькою АЕС. У 2023-му її робота «Дівчина енергія» завоювала перше місце. Спілкуючись з педагогами художньої школи, ми почули слова щирої вдячності атомно-енергетичному підприємству і за самовіддану роботу, і за підтримку юних талантів. Атомна станція сьогодні у нас і флагман, як бачите, не тільки промисловості, а навіть і мистецтва. Тому ми дякуємо за підтримку таких діток. Я думаю, що це дуже важлива спільна річ, яка буде плекати наших молодих і талановитих нетішинських. Серед вагомих творчих здобутків Мар'яни Вихованець – минулорічна перемога у четвертому етапі всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». Робота дівчини на панщині «Пшеницю жала» була визнана найкращою у номінації «Образотворче мистецтво». Мені більше подобається малювати роботи, які поєднані з Україною. Головною постаттю на моїх малюнках є дівчина. Це може бути Україна, це… На всіх роботах майже у мене є постать дівчини. Мені легше тоді відобразити всю суть роботи. І на кожній роботі дівчина має якесь своє значення. До творчих перемог Мар'яни Вихованець належить і гран-прі у міжнародному конкурсі «Tatra of Stars» у Словенії та третє місце у міжнародному конкурсі під назвою «Уявіть майбутнє планети», який проходив у Великобританії. Улюблений вид образотворчого мистецтва у Мар'яни – це графіка. Дівчина постійно відшліфовує свою майстерність, а майбутню професію також бачить творчою. Хоче бути ілюстратором книг. Я зразу зрозуміла, що я хочу бути графічним дизайнером, ілюстратором. Це найбільше, що мені до душі спадає. Більше я не бачу себе ні в чому іншому. Закінчивши 7 класів художньо-графічного відділення, Мар'яна уже другий рік навчається на відділенні дизайну одягу, де також має свої успіхи. Старається, в неї більш такий графічний стиль іде, так і в цих роботах, так і вона і в моделях використовує цей стиль. Найбільше їй подобається він працювати з маркерами. Але на дизайні вона ще й займається і шиттям, то доволі в неї непогано виходить і шити. За словами мами Майї Юліанівни, Мар'яні з дитинства було цікаво спробувати себе у різних мистецьких жанрах і заняттях. 2 роки вона на класі ткацтва вчилася, але потім вона все-таки тільки художньо-графічним почала займатися. А потім вже в кінці вона вирішила, що ще їй треба удосконалитися трошки дизайн одягу, от фігуру людини та як там вчать. І це їй пішло, я бачу, на користь. Робота Мар'яни Вихованець – властивий неповторний стиль і своєрідна енергетика. Щиро бажаємо дівчині здобути ще багато перемог і реалізувати усі свої творчі задуми.